Що національний телемарафон «Єдині новини» триває. В ефірі телеканал 1+1, в студії Марічка Падалко, Руслан Шаріпов. Наступні 15 хвилин у нас важлива дуже тема. Україна повернула трьох військовополонених з Угорщини. Як повідомив речник МЗС України Олег Ніколенко, посольству України в Будапешті у взаємодії з координаційним штабом вдалося вивезти з Угорщини трьох українських військовослужбовців, які були взяті в полон Росією, а згодом до кінця нез'ясованих обставин перевезені до Угорщини. Вони вже перебувають на українській території, надають усю можливу підтримку. Тема військовополонених з України, які опинилися в Угорщині, є також на порядку денному чергової сесії парламентської асамблеї Ради Європи. Про засідання поговоримо із Іриною Констанкевич, народною депутаткою України, депутатської групи «За майбутнє» і учасницею української делегації в ПАРЄ. Пані Ірина, вітаємо вас. Отже, з цієї теми і почнемо. Ми знаємо, що на порядку денному цієї сесії ПАРЄ якраз тема Угорщини, України і військовополонених, які там опинилися, так само є. Скажіть, будь ласка, що вам про це більше відомо? Доброго дня, студія, доброго дня, Україна. Справді, питання військовополонених, воно проходить такою червоною ниткою через нинішню сесію ПАРЄ, тому що перший день ми розпочали з розмови про військовополонених, і це питання обговорювалося на кількох засіданнях. І завтра, в четвер, буде присвячений окремий захід про українських військовополонених і дії, які вчиняє Росія, порушуючи усі міжнародні конвенції, порушуючи усі міжнародні угоди щодо українських військовополонених. Якщо говорити про тих 11-ро, які утримувалися на території Угорщини, то справді там більше було невідомого, ніж відомого. Наразі троє повернулися на Україну. Щодо інших військовополонених, які були вивезені до Угорщини, з'ясовуються обставини. Ми не отримали відповіді чіткої, зрозумілої від пана С'ятро, який виступав в ПАРЄ. От тому далі продовжують дипломати працювати над цим питанням, і воно є комплексним і дуже непростим. От пані Ірино, підхоплюючи вас на темі виступу в ПАРЄ, міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, який сказав про те, що санкції не працюють, потрібно, щоб Україна з Росією домовлялася, якийсь діалог вела, наговорив дуже багато всього в стилі російської пропаганди. Як взагалі в ПАРЄ відреагували на його ці репліки? Я відразу скажу, що цей виступ, я можу собі дозволити не зовсім дипломатичну лексику, але він був цинічним, він був брехливим і він був маніпулятивним. Але разом з тим українцям вдалося взяти участь в обговоренні, задати питання, зокрема, член нашої делегації, один-єдиний, на жаль, який потрапив до списку тих, хто може звернутися із питанням, це Юрій Камельчук у своєму питанні, короткому в часі, але він цілком окреслив комплекс проблем, які насправді існують в стосунках із Угорщиною, Росією, Білорусією. І ви знаєте, цей виступ загалом він не був підтриманий більшістю депутатів ПАРЄ, тому що вони однозначно розуміють позицію Угорщини, але подекуди ми чули оплески. Тому, ну, можливо, їх був 1-2%, я вам не скажу, тому що мені складно було порахувати, але ми розуміємо, що оця пропаганда з уст дипломата найвищого рівня від Угорщини, вона таки десь була почута і десь знаходить якісь шпаринки, щоб пробити ось цей єдиний фронт, який тримають депутати ПАРЄ. Але загалом, я хочу сказати, 99% підтримують Україну в усіх її питаннях. Пані Ірино, дуже цікаво, як взагалі відбувається ваша комунікація в ПАРЄ і чи можливо якось з угорцями поговорити за кулісцям там. Я розумію, що коли мова йде про засідання, то працює таке правило, що є якийсь порядок денний. Так? А чи намагалися ви з угорцями говорити за кулісами? Чи був до Сіярто, ну, вибачте за такий, можливо, не дуже хороший вислів, доступ до тіла в кулуарах? Чи він просто сказав свою промову і розвернувся, і пішов, і все? І ніяк поговорити з ними, з угорцями, неможливо було?
Щодо комунікації на майданчику Пар'є, то поруч із такою публічною роботою дуже багато перемовин відбувається справді за лаштунками. І не обов'язково, що це мають бути прямі комунікації, це можуть бути комунікації на базі або на основі політичних груп, комітетів і такого іншого. Тому через депутатів, які представляють Угорщину, відбуваються діалоги. Я не буду багато розповідати, тому що, знову ж таки, це така є неофіційна дипломатія. Щодо особистого спілкування з Сіатро, наскільки мені відомо, такого не було із представниками нашої делегації. Але, можливо, я помиляюся. Пані Ірина, зокрема, от говорячи про міністра закордонних справ Угорщини, ми згадали про те, що в своїй промові він сказав, що санкції не працюють, і, мовляв, слід домовлятися. Те, що Росія навчилася обходити санкції, це факти. Ми знаємо, що на порядку денного цієї сесії Пар'є мусило би бути створення реєстру компаній, через які Росія це робить, або створення якогось запобіжника, щоб Росія санкції обходити не могла. Чи були якісь рішення вже ухвалені? Завтра відбудеться розгляд резолюції пана Зінгіріса, яка називається про політичні наслідки агресії Росії проти України. І один із великих розділів цієї резолюції якраз присвячений цьому питанню, яке ви окреслили, йдеться про санкції щодо тих, які обходять санкції. Ну, це такою простою формулою, я скажу, але найперше, визначаються ті компанії і статус тих порушників, які обходять санкції, перше. Далі чітко визначаються механізми, які застосовуються для моніторингу за тими компаніями. Далі окреслюється система покарань за порушення санкцій. І справді пропонується створити такий окремий орган, який буде працювати паралельно із реєстром збитків, який би контролював виконання санкцій, якщо вони не виконуються, покарання за ці санкції. І це мають бути не обов'язково країни, не лише компанії, це можуть бути усі, хто дотичні або хто сприяють порушенню санкцій. Тобто це можуть бути фінансові радники, це можуть бути банківські установи, це можуть бути логістичні компанії, транспортні компанії. Тобто уже у цій постанові, яку ми розглянемо завтра, я сподіваюся, що вона буде підтримана депутатами Парламентської асамблеї Ради Європи, окреслено цю проблему комплексно, тому що до цього часу вона більш була, ну скажімо так, декларативною і не мала реальних механізмів до виконання. Тепер ми будемо мати такі інструменти. Пані Ірино, ви кажете про орган, який би відстежував дотримання санкцій. Це орган при парі? Ні, це європейська інституція, яка буде існувати незалежно, тому що ПАРЄ не мають таких компетенцій, щоб створювати таку інституцію, фінансувати її, надавати такими повноваження. Пані Ірина, так само було анонсовано, що під час цієї сесії ПАРЄ відбудеться дебати і буде створена якась резолюція щодо недопуску російських та білоруських спортсменів на Олімпійські ігри в Парижі. Я розумію прагнення депутатів це зробити, але не зовсім розумію, до якого механізму може вдатися Парламентська асамблея Ради Європи, адже Міжнародний олімпійський комітет ніяк не підпорядковується ПАРЄ. Чи буде це механізм через застосування, наприклад, візових санкцій, адже Франція є частиною Євросоюзу. Тобто, які ви бачите рішення і як може ПАРЄ вплинути на те, щоб російські і білоруські спортсмени не виступали у Парижі? Ну, насправді, Парламентська асамблея Ради Європи, вона має з одного боку дорадчу функцію, а з іншого боку, власне, на майданчику Парламентської асамблеї Ради Європи формуються політики, які потім використовуються або впроваджуються в парламентах усіх країн Європи, які є членами Парламентської асамблеї Ради Європи. Тому та резолюція, яка пропонується уже завтра до розгляду, і, до речі, вона завтра буде розглядатися і на профільному комітеті, який очолює українка, депутатка українського парламенту Євгенія Кравчук, і, власне, доповідачка з цього питання, норвежка пана Лінда Хеланд, суголосні, одностайні в тому, що, безперечно,
спортсмени Росії і Білорусі не можуть бути учасниками олімпійського руху і параолімпійського руху через те, що це суперечить принципам самого олімпійського руху і тим цінностям, які сповідують як олімпійці, і тим цінностям, які проголошені Парламентською асамблеєю Ради Європи. Це перша теза. Друга теза – це те, що, власне, чітко сконстатовано, яку функцію виконують спортсмени, допоміжний персонал тих делегацій спортивних, які беруть участь у цих змаганнях, що вони, власне, використовуючи м'яку силу спорту, перетворюють її на пропаганду рашизму, перетворюють її на відбілювання Росії у цій війні. Тому, власне, ця резолюція, яка буде розглядатися завтра, вона дає, я б сказала, таку, знаєте, ідейну основу і чіткі визначення того, що яку функцію відіграє зараз спорт як інструмент у боротьбі Росії проти України, і чому так важливо відсторонити спортсменів від участі в Олімпійських та Параолімпійських іграх 2024 року. Я вам більше скажу про те, що, власне, ця резолюція пропонує ще й інструменти, от те, що ви запитували, інструменти наступних санкцій. Якщо не виконуються, то які можуть бути механізми? Вони означені в цій резолюції як ескалаційні. Тобто, якщо не виконуються перші, то далі ми можемо застосовувати посилення санкцій проти цих спортсменів з країн-агресора, і ті, хто їм допомагають. Пані Ірино, у нас вже не так багато часу, залишається трохи більше однієї хвилини. Ми вас не можемо не запитати про те, якою була реакція ПАРЄ на підрив росіянами Каховської гідроелектростанції, чи буде з цього приводу резолюція і що буде в цій резолюції? До честі ПАРЄ я хочу сказати, що резолюція відразу була на наступний ранок, і, власне, заява була, публічна заява щодо оцінки того, що відбулося. Це колективна була така спільна заява президента ПАРЄ, генерального секретаря Ради Європи і міністра комітету міністрів. Чітко було визначено, хто є призвідцем цієї катастрофи. Зокрема, названо було Росію. Далі було сказано про те, що які мають бути дії щодо Росії. І, власне, це, знаєте, був той документ, який дав поштовх наступним документам у національним парламентам. Тому я можу тільки подякувати колегам за таку оперативну і швидку реакцію на ті події, які відбувалися в Україні. І там було чітко означено, що це явище екоциду. Пані Ірина, дуже вам дякуємо. Ірина Констанкевич, членкиня парламентської делегації на ПАРЄ, була гостем прямого ефіру «1+1».